Власник авто з іноземною реєстрацією Роман Ніколаєв придбав автівку півроку тому. Чоловік каже, планує розмитнити транспортний засіб та не знає, скільки на це потрібно коштів. Налаштований розмитнити, весь пакет документів, можна сказати, вже маю. Машина повністю легально загнана, має всі документи, все як підтвердження. Поки що тільки одна перепона в розмитненні – це нечіткість зі сторони митниці. Я не можу наперед знати, скільки що коштує і скільки мені потрібно грошей. Вартість розмитнення я можу знати тільки тоді, коли машина буде загнана на митницю. А там є вже приклади на території України, коли людям обіцяли одну вартість, заганяють машину, а вартість виростає на 20, 30, 40, а то й 50%. І поки що це одне з великих питань, скільки буде коштувати сама процедура розмитнення. Олександр Півторак придбав машину на іноземній реєстрації за 1500 євро. Чоловік розповідає, за новими правилами розмитнення обійдеться втричі дорожче від ціни придбання автівки. Хочу задати декілька питань, тому що ті ставки, які є на набули чинності, наразі вони є непідйомними. Тобто моя машина буде коштувати в розмитненні в 3 рази вище, ніж сама вартість машини. Тобто, це абсурд, це не піддається ніякій логіці. Сьогодні у приміщенні Хмельницької митниці Державно-фіскальної служби обговорили 16 питань стосовно правил розмитнення. Перше питання – які документи необхідно подавати, як відбувається сама процедура митного оформлення, заїжджаємо в зону митного контролю, не заїжджаємо. Ну і питання визначення вартості, а також суми податків, які необхідно сплатити. Береться вартість транспортного засобу. І нараховується на цій вартості 3 податки – мито, акциз і ПДВ. Мито 10% від вартості, акцизний податок в залежності від об'єму двигуна і ПДВ. За словами заступника начальника митного поста Хмельницький центральний Ігора Овчарука, в області станом на сьогодні з іноземною реєстрацією розмитнили 12 автівок. Нагадаю, 25 листопада набули чинності зміни у податковому та митному кодексах щодо переміщення і використання автівок на іноземній реєстрації. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.